Для постраждалих під час пожежі на Троїцькій членів сімей загиблих було зібрано понад 1 мільйон 350 тисяч гривень. Кошти перерахували підприємства, комерційні структури та приватні особи. 19 лютого Департамент фінансів Одеської міської ради перерахував 400 тисяч гривень для надання матеріальної допомоги 8 сім'ям загиблих розміром 50 тисяч на одну сім'ю. Нагадаю, пожежа в Одеському коледжі економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу сталася 4 грудня минулого року. Трагедія забрала життя 16 людей.